Не, ну вы что, издеваетесь надо мной, ребят? Мы же интеллигентные люди с вами вроде как. Я каждую встречу начинаю как интеллигентный, как меня воспитывали, а заканчиваю как... Не буду говорить. Почему количество раковых заболеваний в Кривом Роге должно зависеть от ваших стратегических планов? Какая машина у вас? В смысле? Машина, в смысле? Автомобиль. Автомобиль Toyota Land Cruiser. Продайте Land Cruiser, 3 миллиона выстачит. Все говорят, лети в Николаев, это самый бандитский город. Это нормально? Чиновники ведут себя как бандиты, что тут непонятно? А зачем вы работаете? Тобто. Скажите, будь ласка, если вы не можете зупинити контрабанду, а чего вы не звільнитесь? Слухайте, це мичання вже отут стоїть. Якщо можна, я думаю, що головні складнощі – це люди. У мене до вас прохання написати заяву про звільнення. Керівник знаходиться у відпустці. В якій країні? Я вибачте, але я не готовий. А як ви? Та я знаю, що ви всі не готові. Ні. У мене питання, в якій країні? Ви що, не чуєте питання? Ні, ну ви що?